Ворог бомбардував Миколаївський район фугасними авіабомбами та ракетами обстрілював Баштанський район. Підсумки доби. Червоний Хрест допомагає з евакуацією та розміщує постраждалих від війни людей з Миколаївщини та Херсонщини. Протягом доби росіяни продовжили обстрілювати Миколаївську область. Так, 1 вересня о 13.10 та 13.50 обстрілювали Миколаїв. Снаряди лягали за межами міста. Миколаївський район, повідомляє оперативне командування «Південь», 1 вересня ворог бомбардував фугасними 500-кілограмовими авіабомбами. Поранено одну людину. Також о 22.05 артилерією обстріляли село Зелений Гай, внаслідок чого загорілися три житлові будинки. Вночі о 23.45 ворог обстріляв село Новомиколаївка Первомайської громади. Частково зруйновано господарські будівлі. У півночі 2 вересня також влучили по околицях села Костянтинівка Первомайської громади без руйнувань та поранених. В Баштанському районі, за інформацією оперативного командування «Південь», вчора, 1 вересня, ворог випустив ракету повітряного базування з винищувача Су-35 по Березноговацькій громаді. Її знищили сили протиповітряної оборони. Також протягом минулої доби обстрілювали прилеглі до селища Березноговата території, села Висунськ та Кавказ. Протягом доби 1 вересня на території Миколаївської області зареєстровано 4 пожежі, одна з яких виникла в результаті влучання ворожих боєприпасів та уламків від них. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. У селі Зелений Гай Шевченківської територіальної громади Миколаївського району після ворожого обстрілу загорілись господарчі будівлі на території приватного будинку. Пожежу ліквідовували на площі 160 квадратних метрів, не допустивши розповсюдження вогню на житловий будинок. З інших причин виникло 3 пожежі. Групу піротехнічних робіт та підводного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення залучали для ідентифікації вибухонебезпечних предметів. Таким чином вилучили 2 боєприпаси. З початку агресії відпрацювали 3798 повідомлень та вилучили 3282 вибухонебезпечних предмети. За півроку війни в Україні зафіксовано більше 2000 випадків знищення ресурсів живої природи та стільки ж випадків руйнування екосистем. Сума збитків за вже існуючими підрахунками Міндовкілля становить майже 1 трильйон гривень. Від всіх наслідків війни – це і власне бойові дії, і робота ДСНС щодо розмінування – в повітря потрапило 46 мільйонів тонн забруднюючих речовин. Для порівняння, протягом 2021 року цифра викидів сягала 2,2 мільйони. Про це під час брифінгу в українському медіа-центрі розповів Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів. Шкода від забруднення повітря на сьогоднішній день вже сягає 923 мільярдів гривень. Шкода ґрунтам та землям перевищує 138 мільярдів гривень. Внаслідок агресії росіян уже постраждало майже 3 мільйони гектарів українських лісів, а це майже третина лісового фонду нашої держави. 600 тисяч гектарів лісу досі знаходиться під окупацією. Це 149 лісництв. Кількість лісових пожеж за час війни зросла в рази. За 2021 рік в Україні була зафіксована лише одна масштабна пожежа, тобто на території більше 5 гектарів. На сьогоднішній день ми вже фіксуємо більше 100 таких випадків. Всі ці пожежі – це наслідок або ракетних обстрілів, або вибухів мін, або тварини натикаються на міни і просто гинуть. Іноді такі території навіть неможливо загасити, тому що виїзд бригади пожежників наражає їх на небезпеку і на смерть. Шкода рослинному світу та лісам становить орієнтовно 183 мільярди гривень. Вночі обстрілів зазнало село Зелений Гай в Миколаївському районі, внаслідок чого відбулось загорання 3 житлових будинків, попередньо без постраждалих. Також атаковано Первомайську громаду. Є руйнування господарських будівель. Постраждалих немає. Втрати російських військ станом на 2 вересня. Особовий склад – близько 48 тисяч 700 осіб. Танки – 2009 одиниць. Бойові броньовані машини – 4366 одиниць, 1126 артилерійських систем, 289 реактивних систем залпового вогню, 153 засоби протиповітряної оборони, 234 літаки, 853 безпілотних літальних апаратів, 205 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 3247 одиниць,
спеціальна техніка 105 одиниць, 15 кораблів та катерів, збито 198 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Артем дивиться на пошкоджений росіянами рідний університет імені Сухомлинського. Говорить, як і для більшості, тепер його життя поділене на до та після. Взагалі, я не професійний військовий. Я навчався в університеті Сухомлинського на історика. А тепер росіяни просто його знищили. До війни Артем попрацював і в Україні, і за кордоном. Захищати батьківщину чоловік пішов разом з батьком. Говорить, довгі черги у військомат – не міф. Ми з батьком приїхали вранці 25 лютого, і там була величезна черга. Приїхали приблизно о 9 ранку, а отримали зброю ми десь годин в 7 вечора. Перший наш такий виїзд був на оборону облдержадміністрації. Навпроти вічного вогню. От ми зайняли прям там цілий квартал, там у нас було приблизно там до 100 чоловік, нам дали зброю, автомати, патронів було багато. І головне, що ми взяли 2 ящика коктейлів Молотова. Тобто ми мали потім їх кидати там на техніку чи на ворожих солдат. Слава Богу, вони до нас не доїхали. Їх зупинили ще перед містом. На початку березня нас відправили на оборону аеродрома Кульбакіна. На той час росіян звідти тільки що вибили, але залишалася ще висока ймовірність того, що вони знову туди зайдуть. Вони в той час ще використовували і авіацію. Вони пролітали через нас і вони обстрілювали місто. І Заря тоді страждала дуже сильно. Навіть бачив, як пролетів літак і як вони скидали бомбу. Не треба нам вже шукати якихось прикладів з всесвітньої історії. Якщо у нас є такі люди, як, наприклад, Денис Прокопенко Редіс, який керував обороною Маріуполя та Азовсталі, і таким чином він дав можливість практично всій країні підготуватися. До речі, один з викладачів університету, як виявилося, також в лавах Збройних сил України. Ми служимо з ним в одному підрозділі. Хочу подякувати всім істфаківцям, які в тій чи іншій формі допомагають Збройним силам України, наприклад, як Владислав Довбня чи Олена Олександрівна Морозан, яка плете сітки. Відволіктись від постійних думок про війну чоловіку допомагає спорт. Артем вірить, що до кінця року вдасться повернути більшість тимчасово окупованих територій і впевнений, перемога обов'язково буде за Україною. Головне кожному робити все можливе на своєму місці. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв. Стрельнули з танка, і в мене вікна повилітали вместе з рамами. Михайло проживав з родиною в селі Новозоря на Херсонщині. Там отримав тяжкі поранення внаслідок обстрілів російськими військами. З танка вистріл. Я пам'ятаю того гаряче дихання і взрив. І все чорне. Все, я більш нічого не пам'ятаю. Потім балакала з жінкою, вона мені казала, що мене кинуло аж до басейни. А в хаті були діти і вона з дітьми. Ну, мене привезли в лікарню 10 марта. У вас були тяжкі поранення? Ой, дуже. Ну, у мене 3 осколки з голови достали. Тут куча осколків. Більше 3 місяців Михайло проживає в евакуаційному центрі. Його родина живе на Івано-Франківщині. Чоловік мріє бути поруч, утім, як далі жити, не знає. Зараз ви тут тимчасово в цьому евакуаційному центрі, так? Так. Як далі, я не знаю, що робити. Абсолютно не знаю.
Іди на вулицю, хай доб'ють уже. Нам дали так удвох, так як на інвалідності, щоб нам ніхто не заважав, нічого. Так що у нас тут все добре, ми не хочемо нікуди виїжджати, тільки скучають. Всі в нас, як взагалі, всі посад Покровка в нас скучають за своїм селом. До евакуаційного центру з Херсонщини приїхала Катерина з сином. Херсонська область, Херсонський район, село посад Покровка. А як давно виїхали звідти? Ой, ще 10 марта. З 10 марта в цьому центрі проживаєте? Ну, коли ж 28 лютого почались бомбіжки, то перший удар прийняв посад Покровка. Летіли самоліти, все летіло через посад Покровку. І почало бомбити, там ужасно, що твориться. Там невозможно було навіть оставатися. Ще 3 неділі всі діти кругом сиділи в погрібах. Люди сиділи в погрібах, над нами самоліти такі літали, бомбили цей посад Покровку. Тоді вже наші зайшли війська в посад Покровку, вже тоді треба було виїжджати, тому що вже були бої, вже почались посад Покровку, вже як накривати. В центрі жінка з сином проживають в окремій кімнаті. Катерина розповідає, перебуватиме тут та чекатиме звільнення Херсонщини. Дуже нам хорош. У нас така завідуюча хороша, дуже нас прийняла. Так що ми дуже тут хорошо. Нам і питання, і не обіжають, і все нам привозять. Може освободять наш Херсон, і ми хочемо. Бо нас же там в окупірованому селі залишилися і брат мій, і сестра, і племянник, і всі. Хочуть додому. І наші посадпокровці всі хочуть додому. Станом на 2 вересня в евакуаційному центрі проживає 135 людей. Про це повідомив Аркадій Дебагян, заступник начальника Миколаївського товариства Червоного Хреста. Людей забезпечують усім необхідним, годують та надають медичну допомогу. Проживання безкоштовне. Розміщують переселенців на невизначений термін. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. На кожну особу одна хлібина в руки. Раз в 2 дні. А хто має право отримати? Всі, кому виповнилось 14 років. Розпочалася видача з 1 липня. Про картки як дізналися? Людям видавати хліб, треба пойти зареєструватися і видадуть карточки. Ми рідко тоді беремо, тому що не завжди є время, звісно. Ми за місяць отримали скільки тут. 11 раз. Паспорт, да, да, 13. Собой, если потребуют, то да. А так по этим карточкам выдают. Буває таке, що хліба не вистачає, але кожного ранку ми отримаємо 400 було хліба. Один чи два рази було таке, що ми ввечері до 6 вечора ми видавали хліб. Після місяця видавали хліб вчителі. Ми в свою відпустку виходили, як волонтери. Нас поділили, нас працює 3 чоловіка. Працюємо 6 днів на тиждень.